Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях світова експертка з ефективного планування пані Людмила Богош. Вітаю вас в гостях. Вітаю, вітаю, Антоніна. Власне, яким чином опинилися сьогодні в Чернівцях? Бо я приїхала виступати для, скажу, партнерки, да, для моєї партнерки, яка приїхала, вона приїхала з Харкова, і вони вже тут живуть майже 2 роки, і в них є власний бізнес, вони працюють з шкірними виробами, ремні та гаманці, але вона сама, вона дуже любить збирати жінок, і ми з нею зустрілися в Закарпатті на форумі Бігмані, і вона підійшла до мене і казала, я хочу вас запросити. І сьогодні я виступала, там були жінки дуже гарні, красиві, такі жінки, в Чернівцях, і такі мужні, холодно було, а вони в платтячках. Ну, жінка повинна залишати жіночне. Жінка, ви знаєте, коли ми були в Харкові, то мені сказали, що перший бізнес, який повернувся до Харкова – манікюр. То жінки, вони керують світом. Окей. Пані Людмила, знаю, що ви досить тривалий час вже працюєте тайм-менеджером, маєте власну компанію, mm-hmm. яка безпосередньо допомагає людям спланувати свій побут, досягати своїх цілей. Але ваша історія, як ви прийшли до ось цього розуміння того, що потрібно саме цим займатися? Я просто до нього дійшла. Бо я їздила, я професійний психолог. Професійний – це за фахом, да? Освіта, практика, все. Але я якось, я сама попала на тренінг по тайм-менеджменту. І от тут оце було, я знайшла. Знаєте, є такий вислов, що вірність – це коли пошук закінчився. Оце воно з мене. Бо коли я дійшла до тайм-менеджменту, я зрозуміла, оце те, чого я шукала. І все. Власне, розкажіть більше, що ми розуміємо під поняттям тайм-менеджменту? Різні речі, то я завжди, в мене тайм-менеджмент прицільний. Та я кажу так, що мені все рівно, чим ви займаєтесь, але головне, щоб ви досягали своїх цілей. То ми все фільтруємо через цілі. То якщо я сьогодні щось роблю для того, щоб досягати цілі, то я використала свій час вірно. А якщо ні, то і все. А також тайм-менеджмент – це дуже цікаве таке тренування з того, щоб приймати вірні рішення. Бо що таке вірне рішення? Це рішення, яке ти зробив і впровадив. Отже, я спланувала собі сьогодні день, не вийшло. Добренько, порахувала, вирішила, завтра спробую. І так я можу натренувати і приймати вірні рішення. А через деякий час я вже так, ось так це роблю, легко-легко. Взагалі, тайм-менеджмент – це питання грошей чи більше купівлі або раціонального використання свого часу? Як правильно визначити ось це поняття для себе, аби дійсно раціонально використовувати і при цьому отримувати від цього якусь вигоду для себе? Так, перший критерій – це щастя. Не гроші, нічого, тільки щастя. Бо як я знаю про те, що я використовую свій час з вигодою для себе, з користю, якщо я щаслива. Навіть якщо важко, але щаслива. І я можу сказати, що людина, вона приходить в світ для того, щоб отримувати задоволення, але я їх розподіляю на два різні типи. Перше – це задоволення короткострокове, а друге – задоволення довгограюче. Ну, наприклад, ви цукерки любите? Звичайно. Я дуже люблю шоколадне морозиво. І я його іноді собі дозволяю, а потім я його з'їла, і через 5 хвилин я вже її тут відчуваю, ось тут відчуваю. А потім я його бачу в дзеркалі, а потім я все, і 5 хвилин і стільки проблем після цього. А, наприклад, якщо йду до тренувальної зали, мені там важко, я годину там провожу, мені важко і я щаслива. Потім я виходжу з зали, я ще більш щаслива. А потім я до дзеркала підходжу, я щаслива. І оце задоволення довгограюче, оце те, що я люблю. От люди досить часто використовують таке поняття, як прокрастинацію, оце от відкладання щось на потім, зараз не на часі. Як, зрештою, пояснюєте людям визначення пріоритетів, дійсно важливих для них речей, і як для себе визначити, що важливо, що потрібно робити зараз, а що дійсно можна відкласти на пізніше? Ви знаєте, є речі, які взагалі не можна відкласти. Наприклад, не можна відкладати заняття своїм тілом.
харчувати, відпочивати, тренувати, бо це твоя автівка, якщо ти її не займаєшся, вона просто поламає, зламається, як ти будеш рухатися у майбутнє? Ніяк. Далі, ніколи не можна відкладати навчання. Бо світ такий зараз, отак все швидко змінюється, то людина повинна кожен день займатися навчанням. Далі, родина. А як без цього? Ти її втратив, і ти вже, потім ти вже нещасливий. Також робота, праця, бізнес. Іноді люди кажуть, я найманий працівник, в мене немає бізнесу. Ще який бізнес? Бо ти здаєш в оренду ось це. І ти здаєш почасово, то треба це розвивати. І також треба обов'язково дивитися на своє місце в суспільстві, тому що ми розвиваємося, і у людей є очікування, як ти повинен жити, що ти повинен знати, чого ти повинен досягти. І начебто ми не досягаємо для інших людей, але ж якщо ми не досягаємо для інших людей, то вони тоді нам просто не дають можливості. Ось так. Ну, власне, знову ж таки, якщо ми повертаємося до питання тайм-менеджменту, він виключно стосується лишень робочих моментів, ну, окрім того, що ви сказали, що потрібно займатися власним тілом, чи важливо розподіляти час, враховуючи і побутові речі? Все, все. От у мене є 24 години, оце мої гроші. Як я їх розподіляю? Я сплачу для тіла, для родини, для хобі обов'язково. То я просто його розподіляю. І кожен день. Ви це знаєте, казати, що обирай чи це, а як я можу обрати? Яка рука для мене краще, права чи ліва? Ну, таке питання. То просто потрібно розподіляти. Але тут ми вже вмикаємо гармонію, тому що, наприклад, кожного дня я не можу займатися в тренувальній залі. Да? Але я займаюся 2 або 3 рази на тиждень. Я начебто це збираю. І тоді скажу, якщо я кожного дня повинна займатися фізкультурою 30 хвилин, то я її збираю. І 3 рази на тиждень по годині. І так само, наприклад, я з моєю мамою спілкуюся обов'язково кожної п'ятниці. От, наприклад, сьогодні я це зробила зраночку о 6 годині ранку. Я їй дзвоню, хочу, не хочу, спати, не спати, я їй дзвоню, тому що вона чекає. Я поговорила з нею 30-40 хвилин, і моїй мамі їй вже не потрібно мою увагу отак від мене витягувати. Не казати, чого ти мені не позвонила? Так, так. Але я її відвідую. Раз на місяць я до неї приїжджаю, бо вона не живе зі мною. І також моїй мамі не потрібно хворіти, щоб отримати мою увагу. Отже, ми просто розраховуємо час так, щоб було зручно. І все. Дивилася безліч ваших інтерв'ю, власне, допомагаєте людям бізнесу побудувати так правильно свій час. Зокрема, мене захопила одна з історій, коли ви розповідали, що умовно там в тижні понад 160 годин. Так. І коли один з ваших знайомих сказав про те, що в нього там залишається 8 годин на сон, проте це 8 тижневих годин. Так, на тиждень. Зрештою, як пояснити людям про те, що потрібно, ну, дійсно і відпочивати, і розподіляти свій час, не розпорошуючись на якісь речі, аби мати більше як 8 годин на тиждень на відпочинок? Не розповідаю, примушую. Бо я ж тренерка, я людей навчаю. То коли вони приходять до мене на навчання, то просто примушую. Все. Отже, ми дивимося, як вони розподіляють свій час. Ми примушуємо рахувати, а потім вимагаємо, щоб було так, як потрібно. Знаєте, в мене був такий випадок, дівчина, ну, молода жінка. Коли дійшло до цього, там, коли вона пішла на навчання, і там було завдання кожного дня хоча б 1 годину приділяти своїй родині. І ми ж просто дивимося і кажемо, давай, ми перевіряємо розклад. І вона мені каже, я була дуже розгублена і така була сердита, бо в мене немає цього часу. Але ж ви вимушуєте. Я почала рахувати. І вона почала знаходити цю годину. От вона один день пише по лінці година, другий день пише по лінці години, донька її Поліна.
А потім вона каже, і тут я замислилася, а що я за мати така, що я своїй доньці виділяю одну годину на добу, та мене ще й примушую це робити. І вона вирішила знайти більше, вона подивилася, порахувала. І ви знаєте, що вона? Вона знайшла, що в її компанії вона може починати роботу на годину раніше, з 8-ї, закінчувати о 17-й, і це їй дало 2 години часу, які вона до цього проводила в трафіку. То ми просто допомагаємо знайти цей час. Бо я сама все рахую. Я, наприклад, я в Києві живу, то навіщо їхати на, я на лівому березі, навіщо їхати на правий зранку і стояти в пробках? Зато. Я роблю все навпаки. То так. Власне, знаю, що проводити бізнес-тренінги, зокрема тайм-менеджменту, не тільки там якісь корпоративні, аби змусити, ну не змусити, аби компанія змогла досягти своїх цілей, там, зокрема, це зазвичай якісь фінансові такі сходинки, якийсь прибуток. Проте знаю, що бізнесові потреби підприємців, проводити навіть якісь сімейні тренінги. Розкажіть, будь ласка, чому важливо проводити тайм-менеджмент не тільки в корпораціях, а заробіток, безпосередньо успіх підприємця залежить і від його стосунків в родині. То ви знаєте, ще Ілія Кока сказав, що успіх залежить від того, як ти розподіляєш свій час, і потрібно дивитися на те, що ти робиш не тільки на роботі, а і в житті. І коли мене питають, як ваші справи, я кажу щось про роботу, а потім мене перепитують, а як в особистому житті, я кажу, слухайте, а що, на роботі це не я? Там хтось інший пішов? Всюди я, 24 години я. Але якщо ми, коли ми одружуємося, то навіщо? Ми ж хочемо бути допомагати. То ми дуже-дуже ми вітаємо людей, які приходять до нас разом. І у нас навіть таке було, у нас жінка одна прийшла навчання, а потім вона домовилася з чоловіком, що він туди піде. Та вона ж його контролювала, вона ж йому допомагала, вона ж все для нього зробила. А в нас там так навчання побудоване, що, наприклад, потрібно звіт зробити вчасно. Все. І вони починають один одного підтримувати. І також в них з'являється спільна тема, про що поговорити, що робити. Діти. В мене, наприклад, у нас була одна студентка, вона 15-річну доньку свою, вона її направила на це навчання. Після цього дуже легко її умовили допомагати її в бізнесі. І зараз донька вже працює, бо коли змінюється ставлення до часу, бо ми ж намагаємося просто щось там просувати, ти повинен. А навіщо? Навіщо? То якщо до мене приходять батьки і кажуть, вилікуйте нам, будь ласка, нашу дитину, то ми кажемо, без проблем, спочатку лікуємо вас, а потім вже вашу дитину разом з вами. Власне, як правильно для себе визначити ті пріоритети і цілі? Знаю, що ви також, зокрема, займаєтеся і цим. Як визначаєте ось ці щаблі, якісь певні часові рамки, в які їх треба визначити, в яких їх треба досягти? І наскільки радите прописувати по часу для себе ось ці цілі? Обов'язково прописувати, тому що у Всесвіті ми маємо що? Простір і час. То треба начебто закріпити це, да? Але я йду від іншого. Я кажу, диви, отак в тебе перед тобою 10 років, просто візьми і розстав. От як ти хочеш, бо людина завжди знає свої можливості, вона може собі не довіряти, але вона ніколи не візьме чужого, от ніколи не візьме. Вона все, що їй в голову прийшло, це її. Єдине, що може воно бути так, що воно зараз її нав'язано, але все рівно, поки вона не спробує рухатися туди, вона все рівно буде цього хотіти. Це по-перше. По-друге, в нас цілі змінюються. Бо людина стає старшою і змінюються цілі за віком, так само. Може людина навіть і не знати. Наприклад, я проводила практикум з розробки стратегії бізнесу, і одна студентка там, ми звемо студентами наших клієнтів, і вона вирішила, в неї клінінговий бізнес, і вона вирішила, що вона хоче зробити академію і підвищити статус клінера і вчити людей і так далі. Все, вона все розробила. А потім вона прийшла на другий практикум з розробки стратегії власного життя. І після практикуму я з нею розмовляю, кажу, слухай, як там твоя академія? А вона каже, а я вже цього не хочу. Я кажу, чому?
Тому що от на цьому практикумі я знайшла, що я хочу. Я хочу виступати, я хочу вчити, я хочу далі. Отже, вона побудувала бізнес, бізнес працює, і вона не хоче, він вже працює, вона все налагодила. Але зараз вона хоче для себе. І вона зрозуміла, що вона хоче виступати. То вона зараз, я їй подарувала практикум, щоб вона його передавала, і вона буде викладати цей практикум, бо їй хочеться. То дуже часто ми начебто чіпляємось до якісь цілі, але те, що було для тебе важливо в 15 або в 25, 35 воно таке дурне, да, якась маячня, а в 40 ти дивишся на це, господи, да, і справа не в тому, що ти був неправий тоді, ти зараз інший. То можна змінювати свої цілі. Ось що не можна змінити – мрії. А яка у нас мрія? Бути щасливими, бути здоровими, бути красивими, бути реалізованими, ну і мати мирне життя. Оце так. Наскільки важко, ну, дійсно зараз в умовах повномасштабного вторгнення в Україні людям дійсно визначати оці от пріоритетні цілі? Напевне, люди до вас також звертаються і кажуть, що от там я собі планував там у наступні 10 років розширити бізнес, але тут почалось повномасштабне вторгнення, і там територіально я не можу цього зараз зробити. Так. От наскільки, ну, правильно в ментальності людей потім переосмислити того, що є речі, які нам не підвласні, на які ми не можемо впливати, і які вже такі форс-мажорні вплинули, власне, на нашу побудову цього десятиріччя? Справа в тому, що світ завжди змінювався, і завжди в ньому щось траплялося, завжди було. Але твоя задача – реалізовувати свою мрію. І якщо ти не можеш це робити на цій території, іди на іншу зараз. Бо так є, бо ми ж зараз отримуємо багато підтримки від країн, від різних. Я, коли працюю з моїми клієнтами, бізнесменами, то ми, коли починаємо шукати можливості, знаєте, скільки ми знаходимо? Просто, але зараз я всім кажу, потрібно мати три плани. Оптимістичний, реалістичний, песимістичний. Все. І ти, коли ти маєш три плани, то створюється щось четверте. Але ти готовий. І іноді от ця проблема, яку ми маємо з війною, ми ж все рівно не можна відмовлятися, не можна собі казати, ніколи я вже не буду. Ні, це просто зараз я це буду робити по-іншому. І все. А кризи, хіба нас можна налякати кризами? Ми, українці, з 1999 року в кризах. Я не пам'ятаю року, коли у нас не було кризи. Як не одне, то інше. Так, не одне, так інше. Власне, люди, яких ви вчите, ви завжди їм рекомендуєте там записувати свої цілі, занотовувати їх. Так. Чому це важливо робити, а не тримати там в голові, що я там хочу, до прикладу, в наступному році купити автівку, через 2 роки ще якусь обзавестись житлом, ще щось. Чому важливо от візуально мати підтвердження того, що ви хочете? Ви знаєте, я нагадала мені, коли я сама вчилася на тренера, то я вчилася у канадської тренерки для тренерів Мерілін Аткінсон, і вона казала, вона вважається найкращим тренером на тренерів для у всесвіті, то вона казала, що якщо людина жує свою там мислительну жвачку, це шлях до депресії. Бо одне те ж саме, одна людина може думати одне те ж саме 1000 разів. Вона ніколи цього не напише 1000 разів. Це перше. А по-друге, у нас найсильніша візуальна пам'ять. Якщо вона записана, воно так чух і зайшло туди. А потім ти вже нічого і не робиш, а воно саме трапляється. Воно може, якщо ти нічого не робиш, воно може трапитися не тим шляхом. Або не тоді, коли тобі потрібно. Оця якась кішка. Я 10 років про неї мріяла, а потім війна трапилася. Я була в Казахстані, бо я не могла приїхати до України. І я вирішила, що я хочу і не хочу бути одна. І я її там придбала, і зараз от вона їздить всюди. Але ж воно було записано. Було. Тобто, весь свій план десятиріччя десь реалізовуєте. Ну, я хотіла швидше, але вийшло так. Власне, де людям шукати зараз життєву енергію, аби реалізовувати всі цілі, всі плани, усі мрії, які десь там чи або занотували, або дійсно тримаєте в голові? Як ви шукаєте для себе життєву енергію? Спорт. Це обов'язково, бо ми її виробляємо. Ми виробляємо енергію, яка нам потрібна для життя, просто виробляємо.
А це перше. Да? По-друге, це натхнення нам дають інші люди. То треба спілкуватися з такими людьми, які тебе надихають. То і все. Я їжу зараз Україною, я з березня цього року майже 20 тисяч кілометрів проїхала, Україна і трішечки Європу все ще зачепила, і я відвідала багато міст, і я зустрічаюся з людьми, і я кожного разу надихаюся, бо я можу їм щось дати, да, і я віжу, які в них очі, і я після цього ще більше хочу. То так, люди і спорт. А скільки цілей можна мати, от, ну, реально, які можна втілити? От, враховуючи десятиріччя, чи можна обмежуватись там певною кількістю цілей, чи це залежить від якихось зовнішніх факторів? Я б не обмежувалася, тому що, ну, і, ви знаєте, багато, тобі потрібно бути, життя повинно бути цікавим. Ну, ти досягнеш, а далі що? Досягнеш, а далі що? Навіть якщо в тебе є цілі, то єдине, що вони повинні бути гармонійно розподілені. Да? І цілі стосовно тіла, і особистості, і родини, і все. От їх повинно бути багато. Але ж це так, отут мене ціль, а тут під ціль. І тут ще під ціль. Але ж це кожен з них, вони цілі. То головне їх просто відбудовувати, да, в якусь схему, щоб ти їх бачив, і щоб ти обов'язково бачив, як ти просуваєшся. Якщо ти можеш собі сказати: о, поставила, зробила, зробила, зробила. Це так надихає кожного дня ставити оці галочки, це дуже добре. Власне, чи є якесь, ну, от, розуміння того, що ця ціль правильна, а ця ціль неправильна? Чи даєте якісь такі рекомендації? От, ну, людина там записує собі на аркуші паперу, а ви кажете: ну ні, ця ціль неправильна. Чи є ось це визначення правильний, неправильний, і хто визначає ці правила? Тільки не я. Я не можу такого. Я можу сказати, ти її невірно сформулював, а тут в тебе, ну, наприклад, деталі немає або термін не встановлений. Я можу це зробити. Але чи вірна ця ціль для людини чи ні, тільки вона сама вирішує. І коли мене питають: а скажіть, будь ласка, от якщо як знати, от це, от в мене є така ціль, вона вірна чи невірна? Як я можу це прознати? Я кажу: слухай, от як ти знаєш, що ти любиш, кохаєш цього чоловіка чи не кохаєш? Знаю, отак і з цілею. Ти або знаєш, або сумніваєшся. Якщо ти сумніваєшся, не кохаєш. Все. Якщо ти питаєш себе, чи моя це ціль, чи ні, не твоя. Така відповідь. І наостанок, що б ви могли побажати нашим телеглядачам щодо впорядкування свого життя, як встигати жити, коли в тебе в добі 24 години, а ти хочеш встигнути все? По-перше, знаєте, що не можна встигнути все, бо ми всі жадібні дуже, ми всього хочемо, але у нас тільки 24 години. То треба розподіляти час, рахувати його і просто його так розставляти, що якщо я сьогодні не можу цим займатися, коли я буду цим займатися? І одразу бери і вписуй. У нас є такі речі, за які ми чіпляємося. Це, наприклад, це такі речі, які ми повинні робити обов'язково, а за якимось розкладом. Ну, наприклад, я про себе скажу, да, у мене це тренувальна зала два рази на тиждень, у мене це, як у жінки, косметолог один раз на тиждень, у мене це манікюр раз на три тижні, це косметолог, там, та потім ще перукар, ну, перукар кожного тижня і так далі. От я їх отак розставила, а потім я навколо них отак хожу. І тут може багато чого. У мене, наприклад, зустрічі, тренінги, конференції. Я отак от їх розставила, а потім між ними я вже вставлю все інше, що я хочу. Тобто правильно виставляти пріоритети. А це не, знаєте, що таке пріоритети? Пріоритет – це первенство у часі. Да? То якщо я зранку прокидаюся, то що я зроблю спочатку? Вдягаю одяг, а потім йду до душа. Або спочатку душ, а потім одяг. Да? Ну, начебто воно логічно. Але якщо я випробувач водонепроникнених костюмів, то я спочатку вдягаюся. То пріоритети завжди залежать тільки від ваших цілей. От ціль є, а потім вже рахуєш маршрут. Я вам гарно дякую за цікаву розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була світова експертка з ефективного планування пані Людмила Богуш. Дякую, що були з нами. Побачимось.